Лукаян – це наче заспокійливе для душі. В Дніпровському центрі для людей з інвалідністю та похилого віку подружжя Согуйко безкоштовно чепурить переселенців. Працюють з березня. Всіх охочих стрижуть, фарбують та навіть моделюють брови. З якими проханнями приходять старенькі та чи користуються послуги попитом? Анастасія Вільхова дізнавалась. Озброївшись ножицями та машинкою, Юрій починає роботу. Його клієнти – це старенькі та люди з інвалідністю. Всі вони були вимушені тікати до Дніпра з-під обстрілів. Серед таких і Петро. Чоловік родом з Бахмута. Там жив, допоки не отримав поранення, через яке йому ампутували ногу. Я, в принципі, нічого не зрозумів. Вийшов собак покормити. Над головой что-то хлопнуло, ну и все. Два осколка попало под колено, а упал на горячие доски с половиной. На перукарському кріслі сьогодні 90-річний Микола. Він оновлює стрижку щомісяця. Каже, сервісом задоволений. Дуже добре, я доволен. І приміщенням доволен, і обслугою доволен. Стрижка, гоління та фарбування. І це ще не повний перелік послуг. Безкоштовних. Спочатку війни подружжя Согуйко вирішило, що хоче допомагати. Юрій – заводчанин. Пройшов курси барберу. А його дружина Аліна ще до Великої війни працювала бухгалтеркою. Вивчилася на бровістку та майстра депіляції. Ми проходили тут дипломну практику. І перший раз приїхали, другий раз приїхали, і так вже... В марте будет год, как мы сюда ездим. На протяжении года мы ездим раз в неделю, мы приезжаем. В центрі для людей з інвалідністю та похилого віку послуги Аліни та Юрія користуються попитом. Так раз на тиждень стабільно приходить стригтися декілька десятків людей. Дівчинка, коли вона, по-моєму, її в Росії, по-моєму, толкнули на перон, вона впала спиною. І вона стала інвалідом. Тобто вона не шевелилася взагалі, тільки голова і могла розговорювати. От вона була заросшая, так що, ну, сильно там, не знаю. Попросила постричь ее. Она плакала, сидела, когда ее стриг. Такая была вся унылая. А когда ее постригли, покрасили брови, она глянула в зеркало и говорит, нифига себе, так я еще сейчас себе мужа что-то найду сейчас. И таких много. Особенно эти бабушки-одуванчики, да, это их. Ух. Есть бабушки, которые просят даже привези мне карандаш для губ. Я привожу карандаши для бровей, помимо того, что я им крашу, им там, ну, в период какой-то, пока мы не приедем, они марафет себе наводят, губки подкрашивают, бровки. Допомагаючи стареньким і самотнім, вони й собі лікують душу. Для подружжя Согуйко перукарське волонтерство передусім заспокійливе. Успокоєння сюди, коли їздиш. Просто коли комусь допомогти, то ну, як-то і приємно, і десь час, можна приїхати допомогти. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».